лютого світова спільнота відзначає Міжнародний день стоматолога. Своє професійне свято працівники Смілянської міської стоматполіклініки традиційно зустріли на робочому місці. Свято святом, кажуть, а допомога пацієнтам, серед яких майже третина дітей, насамперед. Смілянська міська стоматполіклініка Смілянської міської ради за 2021 рік прийняла 33 тисячі осіб населення, з яких майже 11 тисяч – дитяче населення. Останнім часом спільними зусиллями влади, меценатів та колективу заклад оновили. Тож тепер міська стоматологічна поліклініка практично нічим не поступається найкращим приватним стоматкабінетом. У 2021 році Смілянська міська стоматологічна поліклініка заключила контракт з НСЗУ, і Національна служба здоров'я України згідно договору відшкодувала майже 1 800 000 гривень. За минулий рік для функціонування закладу стоматполіклініка витратила загалом 7 700 000 гривень. З яких 1 800 000 Національна служба здоров'я, 1,5 мільйона це Смілянська міська рада профінансувала закупівлю нового обладнання, ремонт входу в будівлю прилеглої території. Всі інші кошти Смілянська стоматполіклініка, завдячуючи тому, що приймає згідно тарифів та розрахованих платних послуг, заробила всі інші кошти своїми силами. Суттєвою перевагою Смілянської міської стоматологічної поліклініки є програма пільгового лікування категорійних верств населення, що діє за фінансування Смілянської міської ради. За минулий рік було прийнято терапевтичним відділенням 909 осіб пільгового населення, і компенсація з міської ради склала 365 тисяч гривень. Ортопедичне відділення – це дві різних програми. Ортопедичне відділення прийняло за 2021 рік 251 особу, на яких витратила 581 тисячу 900 гривень. За що ми дуже вдячні Смілянській міській раді за підтримку пільгових верств населення, тому що таке сьогодення сьогодні, що наші послуги не дуже, скажімо так, дешеві, не дуже доступні. Але завдяки цим пільговим програмам лікування люди мають можливість зробити собі полікувати та поставити собі зуби. Минулого року у міській стоматологічній поліклініці повністю оновили стерилізаційну. Нині вона відповідає усім новітнім вимогам і дозволяє виготовляти стерилізаційний матеріал самостійно, розповідає керівник закладу. Передстерилізаційна, за стіною стерилізаційна, тобто відгалужено дві зони, нестерильний матеріал не пересікається з стерильним. Також у нас є дистилятор, тобто ми самі виробляємо дистильовану воду, використовується інше обладнання. І пакувальна машина, яка пакує в спеціальні герметичні пакети стерильний матеріал, завдячуючи чому він може зберігатися до року стерильним. Тобто, якщо якісь катаклізми, там вимкнене світло, не можемо вимкнути це обладнання, у нас завжди є запас стерильного матеріалу, щоб не призупиняти роботу закладу. Нині Олег Тригубчак з вдячністю згадує усіх, з чиєю допомогою вдалося виконати минулого року колосальну роботу. Завдячуючи допомозі ВО «Черкащан», вони закупили для нашого закладу всю плитку для стерилізаційної та плиточну суміш. Всі інші ремонтні роботи були зроблені за рахунок коштів закладу. Також в минулому році було закуплено в стерилізаційну нове обладнання, це автоклав за 72 тисячі гривень. Завдячуючи чому, ми повністю автономні, ми не користуємось послугами інших закладів, у яких є вже це обладнання. Частково минулого року вдалося оновити і лікувальні кабінети в закладі. Зокрема, нове обладнання з'явилося в терапевтичному кабінеті, де одночасно працює кілька лікарів-стоматологів. Пандемії ми зобов'язані трошечки більше приділяти уваги прибиранню, стерильності кабінетів, тому збільшено час кварцування, вологового прибирання. Звісно, після кожного пацієнта замінюється, встановлено такі захисні щити для того, щоб убезпечити і пацієнтів, і лікарів від контакту
друг з другом. Оце ті самі, те саме нове обладнання, про яке я казав, яке в минулому році було закуплено за рахунок коштів Смілянської міської ради. Маємо надію, що в цьому році таке обладнання вже буде у всьому закладі. Тобто це обладнання 2021 року випуску, воно новітнє. Тут є абсолютно всі функції, які потрібні лікарю для сучасного лікування пацієнта. Може похвалитися заклад і сучасним рентген-апаратом. В закладі працює дентальний рентген-апарат, який так само один із найновітніших, він 2019 року випуску. Тобто люди можуть не хвилюватися, ми пройшли всі перевірки спеціальним держагентством. Тут немає там якоїсь надлишкової радіації, снімків за рік дуже багато можна робити. Немає такого опромінення, як там, коли старі були рентген-апарати або такі, що там весь організм знімають. Тому люди можуть не хвилюватися по цьому поводу. Якщо лікар направляє на рентген-знімочок, значить це потрібно. Функціонує в міській стоматполіклініці і ортопедичний кабінет. Саме тут чаклують лікарі, аби створити пацієнту нову усмішку. Загалом у Смілянській міській стоматполіклініці надають широкий спектр стоматологічних послуг пацієнтам у будні з 8 години ранку до 20 вечора, у суботу до 14. Для того, щоб під час пандемії та для зручності пацієнтів запобігти скупченню народу, проводимо запис в телефонному режимі. Номер телефону реєстратури стоматологічної поліклініки – 098-608-65-15. У Смілянській міській стоматологічній поліклініці сьогодні вдало поєднують майстерність досвідчених лікарів зі знаннями молодих інтернів та їх бажанням опановувати нові навички. Смілянська міська стоматологічна поліклініка є однією з баз інтернатури в області. На сьогоднішній день такі бази залишилися всього в трьох містах. Це Черкаси, там є три бази. Це обласна стоматполіклініка, міська стоматполіклініка і дитяча міська стоматполіклініка. Умань, стоматологічна поліклініка міста Умань і Смілянська міська стоматполіклініка. База інтернатури дає нам змогу підготовлювати молоде покоління лікарів, завдячуючи чому ми можемо вже як заклад вибирати із них найкращих. Щороку проходить інтернатуру в нашому закладі від 5 до 8 лікарів майбутніх. В минулому році, 2021-му, наприклад, з таких інтернів до нас на роботу прийшло 4 людини, 4 особи, 4 молодих лікарі. Завдячуючи цьому, в нашому закладі безболісно проходить зміна поколінь. Коли приходять молоді спеціалісти, спеціалісти з досвідом вже передають їм поступово цей досвід, і також навчаються чомусь і у молодого покоління якимось новим, скажімо так, навичкам. На сьогоднішній день в комунальному некомерційному підприємстві Смілянська міська стоматологічна поліклініка працює 59 працівників. З них 22 лікарі-стоматологи, яких я, користуючись нагодою, хочу привітати з професійним святом, Міжнародним днем стоматолога. Хочу побажати, звичайно, в першу чергу здоров'я, наснаги. Для лікаря найголовніше – це посмішка його пацієнта, тому що більше таких посмішок виходило з нашого закладу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх лікарів-стоматологів міста Сміли, області та всієї нашої країни.